Про бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля. Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Друзі, мене звуть Юля Петрова і поговоримо ми про візит диктатора Путіна до Китаю. Диктатор Путін відвідує Піднебесну з дводенним державним візитом. 16 і 17 числа відбуватиметься цей візит, хоча приїхав до Пекіна Путін учора ввечері, напередодні. Уже встиг зустрітися із Сі Цзіньпіном, пишуть, що переговори тривали 2,5 години, поспілкувалися вони також і неформально, чаю попили, а кажуть, що чаювання дуже важливе в Китаї, саме під час нього найважливіші домовленості відбуваються. Ну і знаємо, що це перша закордонна поїздка очільника Кремля після його так званої інаугурації. Усі подробиці довідуємося просто зараз. Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, докторка філософії із політології, виходить зараз на прямий зв'язок зі студією. Пані Аліно, добрий день, слава Україні! Вітаю, героям слава! Розпочнемо із такого, здавалося б, простого, але водночас, погодьтеся, дуже складного запитання. От навіщо Путін поїхав на поклон до Сі, а інакше це, мабуть, не можна навіть розцінювати. Які головні цілі візиту? Перше, що треба зазначити, що це перший візит, правильно було сказано вами, після так званої інаугурації. Чому це важливо відзначити? Тому що раніше Путін, як правило, їздив до, ну, наприклад, Білорусі, так, де його радо зустрічали, як фактично суверена. Зараз ролі трошки змінилися, Путін поїхав до Китаю, де його справді зустрічають досить масштабно, досить феєрично. Там машини, прапори, купу дітей вони вивели з прапорцями розмахувати прапорцями. Але тим не менш він туди поїхав у ролі все ж таки вже не суверена, а більшою мірою васала, якщо можна так сказати. І саме така тенденція простежувалася у його заявах під час інтерв'ю для новинного агентства Сіньхуа, де він розказував, як він любить китайську культуру, і як він там практикує кунг-фу, і який Сі Цзіньпін чудовий лідер, і який він давній друг, і так далі. І це виглядало більшою мірою як спроба вислужитися перед керівництвом певною мірою. Це один важливий висновок, який треба зробити, що ролі змінилися, при цьому вплив Китаю, судячи з усього, на Росію, виходить за межі торговельно-економічної сфери діяльності і переходить поступово у політичну площину в тому числі. По-друге, Путін поїхав в Китай для того, аби підкреслити ту значущість, яку Росія надає зв'язкам з Китаєм. Перший візит після призначення чи перепризначення на посаду голови держави завжди важливий, завжди прикуто дуже багато уваги до таких візитів. Тут Путін вирішив відзначити і підкреслити, наскільки Росія цінує стабільні стосунки з Китайською Народною Республікою. Плюс до того, важливо відзначити, що Путін повіз з собою цілу делегацію, цілий, я б сказала, навіть десант бізнесменів. Я декілька десятків губернаторів, і я, відверто кажучи, не можу зрозуміти і знайти адекватне пояснення, для чого це було робити. Тому що, намагаючись наслідувати прикладу Олафа Шольца та Еммануеля Макрона, наскільки я розумію, Путін зробив саме таке, тому що Макрон та Шольц приїжджали з делегаціями бізнесменів, але Путін тут трошки перегнув палку. Я не можу зрозуміти, для чого треба було вести стільки народу для широких переговорів. В військовому форматі вони залучили до переговорів новопризначеного міністра оборони Білоусова, Шойгу і міністра закордонних справ Лаврова. Тут, в принципі, конфігурація зрозуміла. Для чого вести з собою губернаторів, я не розумію. Бізнесменів, там Дерипаска та інші, зрозуміло. І плюс ще важливо відзначити, що Китай є безпечною державою для Путіна, тому що ніде інше, в жодній іншій країні Путіна не будуть зустрічати так, як в Китаї цього разу. І Путін може переїхати в Китай, будучи впевненим, що тут його будуть зустрічати саме з таким розмахом, а не покажуть йому ордер на арешт за воєнні злочини проти України. Це дуже важливо в контексті того, аби щось продати внутрішній аудиторії. Типу, подивіться, в Китаї Путіна зустрічають, в принципі, так само, як і європейських лідерів, зокрема Еммануеля Макрона, якого в Китаї вважають лідером об'єднаної Європи. Угу.
Ви знаєте, і ще щодо розширеного складу делегації, чого він стільки народу з собою повіз, я хотіла уточнити із приводу Андрія Білоусова, вже згадали ви про нього, це міністр оборони, нещодавно призначений Російською Федерацією. Пишуть про те, що технократ-економіст Білоусов, він знається на китайських справах, знається, як спілкуватися із Китаєм, і, власне, не зовсім не дарма якраз його з собою взяв Путін. Про це трохи розкажіть. Ну, справа в тому, що тут необхідно було представити нового міністра оборони, представити Шойгу у новій ролі, тому вибір Білоусова в якості одного із супутників Путіна, в якості одного з членів делегації абсолютно зрозуміло. Я не можу достеменно оцінити його дійсно навички у веденні справ з Китаєм, подивимося насправді, випробування на міцність він повинен буде пройти, але це в тому числі і означає, що Росія буде обговорювати, Путін буде обговорювати під час цього візиту, в тому числі і військово-технічну співпрацю з Китаєм. Не тільки там постачання якоїсь там оборонної продукції, виконання контрактів, які були заключені ще до початку повномасштабного вторгнення, але і в тому числі постачання певних військових технологій Китаю, в чому Китай зацікавлений. Плюс будуть обговорюватися однозначно співпраця у багатосторонніх форматах і питання міжнародної безпеки, боротьби з тероризмом, наркотрафіком і так далі. Це те, що в чому Китай та Росія співпрацюють в рамках, наприклад, Шанхайського об'єднання співробітництва. Тому тут, в принципі, вибір Білоусова було це зрозуміло. Єдине, що дуже цікаво, що саме перед візитом відбулися оці перестановки. Тут вже теж важко сказати, невідомо, чи це було от якраз до візиту приурочено, чи, можливо, якісь інші думки були в Путіна, коли він робив всі ці реконфігурації, скажімо так. Ну і плюс Шойгу в новому статусі замість Патрушева треба також, щоб було певне усвідомлення у китайських колег. Секретар РНБО, так, нагадаємо слухачам нашим. Добре, а от ще скажіть, там такий нюанс був, що Сі Цзіньпін, подорожуючи до Європи, не заїхав привітати Путіна, не був на його інаугурації, на це звертали увагу аналітики українські і міжнародні. І ще таке питання, от ви кажете, говоритимуть про співпрацю, зокрема у військовій сфері, щось проситиме Путіну, Сі Цзіньпіна, вочевидь. А як же останні американські і європейські попередження Китаю? Адже і в Європі, зокрема у Франції, говорив Сі Цзіньпін із президентом Еммануелем Макроном, французьким президентом, і президент Франції наголошував на тому, що не треба, будь ласка, зараз допомагати Російській Федерації. Ми розуміємо, не тільки Україна у війні, увесь світ зараз у війні, таким чином. І пам'ятаємо про візит Ентоні Блінкіна нещодавний, несподіваний для нас досить, до Києва. І, вочевидь, про Китай також ішлося під час розмови Блінкіна із президентом Зеленським. Що собі думає Китай? Невже вони не бояться? Невже, демонструючи таку велич, радість зустрічі із Путіним, вони думають, що це зійде їм із рук? Ну, то справа в тому, що такий масштабне привітання і зустріч Путіна в Китаї виглядає трошки як вони намагаються зробити Путіну просто приємне. Насправді, все, що міг би побажати Путін, все, що він міг би хотів би собі отримати, і от як він бачить цей візит, так воно і проходить. Для Китаю виглядає це так, що не складно власне зробити, зустріти його із якимись фанфарами, там артилерійськими пострілами і так далі. Це, в принципі, не складно. Я ж кажу, з Путіна інтерв'ю для Сінхуа простежувалося навпаки бажання вислужитися, задобрити якимось чином Китай і Сі Цзіньпіна особисто, власне. Щодо того, що Сі Цзіньпін не був присутній на інаугурації, справа в тому, що навіть якби і не було Сі Цзіньпіна турне, я дуже сильно сумніваюся, що Сі Цзіньпін був би там присутній. Був великий, був скандал з приводу того, що французький посол був присутній на цій інаугурації, то, звичайно, що для Сі Цзіньпіна це було б дуже таке чутливе, контроверсійне питання, чи їхати на ту інаугурацію
армію, так звану, чи ні. І плюс своїм турне по Європі Сі Цзіньпін чітко дав зрозуміти, які з векторів зовнішньої політики є найбільш важливими для Китаю. Це Європейський Союз, західні країни, це там, це ті держави, від яких залежить економіка Китаю, від яких на торгівлю, з якими Китай покладається. І це був, це ключовий сигнал, який Сі Цзіньпін дав всьому світу, в Європі в тому числі. З приводу закликів не постачати продукцію подвійного призначення, справа в тому, що є одна досить чітка червона лінія, яку Китай до цього дня не перетинає, і це постачання важкого озброєння, тобто пряма, як то кажуть, in the face, відкрита допомога Російській Федерації, спонсорування Росії у цій війні. Китай цю червону лінію боїться перетинати, тому що боїться наслідків. З приводу закликів Еммануеля Макрона не постачати подвійне призначення, це для Китаю, це Китай розглядає як предмет торгу. Справа в тому, що, ну, наприклад, Китай, це відомо, постачає дрони Україні, Україна закуповує дрони Україні, закуповує запчастини для того, аби збирати дрони самостійно на території України. Китай може сказати, ну, якщо ви хочете, щоб ми не постачали там якісь запчастини Росії, то тоді ми і Україні не будемо постачати. Або якщо ви хочете, щоб ми обмежили якимось чином експорт до Російської Федерації, застосували батога до Росії, то які пряники ви готові нам дати? Це ж не буде робитися просто так, тому що Китай не просто допомагає безкоштовно в Росії, він же ж продовжує робити бізнес. Що Європа може запропонувати замість цього? Можливо, там якісь санкції зняти з якихось компаній, можливо, бути більш покладистими при переговорах щодо виходу на китайський ринок, погоджуватися на китайські умови, більш готовими йти на компроміс, можливо, розмовляти інвестиційну угоду і так далі. Китай намагається просувати і ставити на перше місце власні національні інтереси і шукати можливості, де отримати вигоду саме для Китаю першочергово. Тому тут, в принципі, ніякого протиріччя насправді немає. В будь-якому випадку Китай може сам вирішувати, як якого лідера зустрічати, тим паче, що вони, як правило, в принципі, до це просто така увага саме до Путіна прикута наразі. А Сі Цзіньпін цього року і минулого зустрічався з багатьма міжнародними лідерами, і кожному з них було надано відповідну увагу, на відповідному рівні їх зустрічали, ніхто нікого не образив. Це просто ми зараз ми розглядаємо цю співпрацю і стосунки між Росією та Китаєм дуже, дуже так скрупульозно, дуже уважно, тому ми і іноді перебільшуємо значущість Росії для Китаю, хоча вона дійсно велика насправді і в безпековому контексті, в енергетичному контексті і так далі. Ну, розумієте, тим не менше Сі Цзіньпін абсолютно публічно наголошує, що Китай має намір, як завжди, бути з Росією добрими сусідами, довірливими друзями, надійними партнерами, це була цитата. Так само от Сі Цзіньпін і Путін підписали вже спільну заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства і стратегічної взаємодії. А що це взагалі означає? Що це за документ? Саме від нього, від підписання його, намагалися відмовитись і західні лідери. Дуже часто всі ці формулювання про стратегічне партнерство і так далі не є чимось більше, аніж декларативними заявами. І оце, до речі, стосовно Російської Федерації, це формулювання «дружба без кордонів», так зване, це була спроба просто виокремити Російську Федерацію з-поміж інших держав, з якими Китай має схожого рівня партнерства. Наприклад, стратегічне партнерство, це формулювання і угоди про стратегічне партнерство, Китай має з багатьма країнами світу, і з не надто потужними, і з Колумбією, і з Венесуелою, і з Палестиною, наприклад. Тобто тут було питання, як виокремити Росію, як дати Росії зрозуміти, що все ж таки в списку пріоритетних держав Росія займає вище місце, аніж, наприклад, Палестина. В Сербії, наприклад, коли був Сі Цзіньпін, вони підписали угоду в рамках, до речі, цього турне, вони підписали угоду про так зване all-weather cooperation, тобто все погодне співробітництво. Таке дуже цікаве формулювання, під яким Китай розуміє підтримку стабільних відносин за будь-яких умов, тобто попри різноманітні геополітичні турбулентності. Ну, і от буквально перед нашим із вами ефіром, перед нашою із вами розмовою, з'явилися повідомлення про те, що Сі Цзіньпін заявив наступне. Китай і Росія наполягають на політичному вирішенні війни в Україні. Зрозуміло, що Китай війну війною не називає, кажуть, вирішення кризи українською, так вони кажуть про цю війну. Але тим не
не менше, відкритим залишається питання, і тут дуже багато нюансів, а що Сі Цзіньпін розуміє під політичним вирішенням війни? Ви можете пояснити, як ми це розуміємо тут в Україні, що це може означати? Справа в тому, що в Китаї не вірять у перемогу військовим шляхом у цій війні відносно жодної зі сторін. Китай не вірить, що ані Росія, ані Україна можуть досягнути своїх воєнних цілей завдяки воєнним ресурсам, військовим шляхом. Тому в Китаї, як і в більшості країн глобального півдня, вбачає, що єдина можливість припинити бойові дії, про якимось чином розв'язати цей конфлікт, це сісти за стіл переговорів і зробити це відповідно політичним мирним шляхом. При цьому для Китаю не принципово важливо, про що саме сторони конфлікту, тобто Росія та Україна, будуть домовлятися, який буде результат цих переговорів, аби їх цей результат влаштував обидві сторони. Китай наголошує на тому, що вони готові зіграти нібито в лапках конструктивну роль, при цьому в Китаї під цим розуміють спробу виступити в якості медіатора, в якості переговорника, можливо, надати майданчик, але, звичайно, що така, я особисто не вірю в потенціал Китаю як переговорника, у потенційного переговорника у процесі політичного врегулювання, як вони це називають, тому що будь-які переговори з Росією – це досить контроверсійна річ, і я, на мій погляд, ніяких переговорів з Російською Федерацією бути на сьогоднішній день проводити неможливо. Ми всі знаємо, ми вже маємо досвід переговорів з Російською Федерацією, знаємо, що вони порушують всі можливі домовленості, які в результаті переговорів досягаються. Китай зі свого боку наполягає саме на такому варіанті розв'язання конфлікту, тому що вони ніякого іншого виходу з цієї ситуації не бачать. І тут дуже цікаво було відзначити, що в своєму інтерв'ю для Сіньхуа Путін сказав, що він дуже цінує внесок Китаю у мирне розв'язання цього конфлікту. Можна зробити висновок, що Росія робить ставку саме на Китай. І справді Росія хотіла би бачити китайського представника на саміті миру, який планується у Швейцарії за місяць, якраз 15-16 червня. І Росія би хотіла, щоб китайський представник там би був присутній, тому що у Росії та Китаю, в принципі, спільне бачення того, яким повинно бути це політичне врегулювання. І воно насправді незалежне, тобто Росія зі свого боку, маючи свою мотивацію, вкладає в певний сенс у політичне врегулювання. Китай зі свого боку, маючи свою власну мотивацію, просуваючи все ж таки свої інтереси першочергово у політичне врегулювання. Тому це одна з причин, чому, скоріш за все, китайський представник все ж таки буде на саміті миру. Невідомо, з чим він приїде, з можливо, з новими фактами. Буде цим представником, так, уже відкрите питання поки що. Ну, скоріш за все, Лі Хуей все ж таки. Ага. Ну, для нас це не дуже добре, я так розумію. Як спецпредставник... Як спецпредставник китайського уряду по справам Євразії, добре чи не добре робити поки що зарано висновки, тому що все залежить від того, чи він приїде на цей саміт, які нові пункти, можливо, він привезе з собою, але навряд чи він привезе щось нове. Тобто там, скоріш за все, буде знову таки заклики до переговорів, там будуть заклики до утримання від застосування ядерної зброї, це ключове принципове питання для Китаю. Я не впевнена, що Китай все ж таки долучиться до імплементації якогось пунктів формули миру, хоча там є дійсно важливі для Китаю речі, як і радіаційна та ядерна безпека, продовольча безпека, екологічна безпека. Оскільки міністр Кулеба заявив, що формула мира – це меню свого роду, де кожна з країн може вибирати якийсь пункт, до імплементації якого вона готова долучитися і вкладати ресурси. Щодо Китаю, поки що сумнівно, але в будь-якому випадку це тільки перший саміт миру, від якого багато чого залежить, але однозначно не останній, і очікувати того, що під час цього саміту вирішиться питання війни або вирішиться питання завершення цієї війни, я би не стала. Це дуже оптимістичний погляд. Так? Так. Я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, докторка філософії з політології, зараз спілкувалася зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.